Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні о 10-й у Скалаті під Волочиського району заступник начальника поліції, представники міської ради та жителі вулиць Винниченка, Чорновола і Коновальця зберуться у Скалацькій міській раді, щоб вирішити питання щодо дороги до села Кам'янки. Про це розповіла жителька міста Юлія Смоляк. За її словами, цією дорогою рухаються вантажівки, вага яких перевищує 40 тонн. Вчора ввечері жителі міста перекрили ділянку дороги поблизу міського стадіону і разом з працівниками поліції фіксували порушників, каже Юлія Смоляк. За її словами, сьогодні перекриватимуть цю дорогу знову. Пожежно-рятувальна частина Чортківського району сьогодні відзначає 120-ту річницю з часу створення. Четверо чортківчан – Василь Білик, Тарас Ремарчук, Володимир Вівчар та Олександр Головко – члени творчої «Ізолента-студії» зробили пожежникам подарунок. На адмінкорпусі, де раніше була оглядова вежа, створили стінопис. Його розмір 16 на 12 метрів. На композиції «Пожежник рятує від вогню дівчинку» на задньому фоні Чортківська ратуша, розповів Олександр Головко. Ми конкретно виділи так саму вежу, тому що якби їй вже понад 100 років, так? І вона вже не є діючою зараз. Це ж була оглядова вежа, колись там сидів пожежник і патрулював якби місто, де є пожежа. І зараз вона не задіяна вже, тому що в ній нема потреби. І якби таким способом дали їй друге життя. Це не є копія, десь ми взяли якийсь малюнок, перемалювали. Ми малювали це. Це наново малювався ескіз, спеціально робилось для наших пожежників, для Чорткова. Це фасадні фарби, вони на гумовій основі. І вони довговічні. Ми вже подивимося, як воно буде з роками себе поводити. Але ми знаємо, що ця фарба хороша буде і на гумовій основі вона не буде змиватися, вигорати. Якщо потрібно буде з часом, то ми там підправимо, наприклад, за декілька років. І якщо буде тускніти, то там покриється якимось захисним слоєм. Начальник 6-ї державної пожежно-рятувальної частини Чортківського району Микола Погорецький повідомив, що над муралом його автори працювали близько 10 днів. Усе зробили за власні кошти. Була виставлена рештування до рівня 5-го поверху, яке було причіплене до фасаду будинку для зменшення його вібрації. І по поверхах активісти робили розбивку і по квадратах здійснили нанесення кольорів, перший тон, а потім інших кольорів, які необхідно було для оформлення цієї творчості. З боків була виставлена автодрабина, яка в нас є в розрахунку. Боки оформлялися шляхом піднімання художника на висоту і зміни його положення. За словами Олександра Головка, ідея муралу – привернути увагу громадян до роботи пожежників. Мурал – це різновид монументального і декоративного мистецтва, що виконується на стіні. Благодійний фонд «Карітас» у Тернополі отримав спецавтомобіль для доставки гарячих обідів одиноким малозабезпеченим жителям міста. Та, щоб перевозити людей з інвалідністю, вручили автівку волонтери проєкту «Про милосердя». Про це повідомив керівник цього проєкту Сергій Кічула. За його словами, автомобіль придбали за кошти волонтерів. Його вартість – близько 400 тисяч гривень. Автомобіль, обладнаний спеціальним пандусом, одночасно може перевозити 4 осіб і 1 інвалідний візок, розповідає учасник волонтерського лідерського руху Володимир Процишин. За його словами, в день може розвести до 20 обідів. Для цього тут облаштовано спеціальний мікроліфт, який відкривається, де інвалідна коляска може заїхати або власноруч, або з допомогою ось такої тяги, яка керується електроприводом, може, в принципі, регулюватися ось таким способом. Треба завести автомобіль, просто вона буде керуватися ось таким способом. Оцей ліфт підтягується, відповідно, інвалідну коляску можна затягнути спеціальним електроприводом. Таким чином ми можемо перевозити інваліда або в інвалідній колясці тут, або, наприклад, залишити інвалідну коляску і перевозити інвалідів на пасажирських місцях. Олександру Процєву 38 років. Він – учасник проєкту благодійного фонду «Карітас. Життя в повноті». Чоловік став першим пасажиром спецавтомобіля. Послугами цього автомобіля користуватимуться 78 осіб, якими опікується благодійний фонд «Карітас». 10 із них не мають можливості користуватись їдальною, тому їм доставлятимуть гарячі обіди додому, розповідає керівник проєкту «Про милосердя» Сергій Кічула. За його словами, кошти на автомобіль збирали півроку. Півроку ми як почали, так і натхненно збирали. Організовує різні благодійні вечори,
організовували якісь розпродали випічку, писали різні пости, звертались до людей. В тестовому режимі цей проект вже працював. Ми виділили свій автомобіль для того, щоб кожного понеділка ми розвозили вже пробних 10 обідів. Тобто цей проект вже працював, потребу ми якось помаленьку вивчали. Люди дивилися, що наскільки це потрібно, і тому позбирати ці гроші було трохи вже легше, тому що люди вже бачили, як це працює. Ось такі сітки для благодійного збору продуктів волонтери розставили уже у 7 магазинах міста із продуктів, які назбирають, готуватимуть їжу для доставки потребуючим. Ми не просто розставляємо контейнери, також ми заключаємо договір про співпрацю. Це місце розташування, до прикладу, магазин і благодійний фонд «Карітас». Коли контейнер дозаповнюється, тоді магазин набирає «Карітас», кол-центр, приїжджає автомобіль і під опис через накладну вони отримують ці всі продукти, щоб був облік. Заправляти і обслуговувати спецавтомобіль будуть із міського бюджету, розповів заступник міського голови Тернополя Леонід Бецюра. У нас діє програма «Турбота», яка власне зосереджена на підтримці людям, які потребують додаткової опіки, піклування і допомоги. Разом з «Карітасом» у нас функціонує соціальний проєкт, в якому ми фінансуємо пальне та ремонт. 200 тисяч – це один проєкт. 200 тисяч – це рік. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Почнуть доставляти гарячі обіди одиноким малозабезпеченим жителям міста у понеділок, 23 вересня, розповіла соціальний педагог Тернопільського благодійного фонду «Карітас» Аліна Муц. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.